сейчас пока что я вас подумаю, что сам, что мы такие вещи рады проводить. Я смотрю, что люди данный час не дадим бозі навіть вирішити питання від бозі. І самоклубу, і від бозі, і прокурору, і іншим учасникам судового засідання в зв'язку з цим, поки матеріали не надійшли, ми не в змозі проводити судового засідання. Визначена дата наступного судового засідання – це 3 січня, 11 година. Я вас дуже всіх попрошу, враховуючи, що справа досить серйозна, багато, дуже має вона серйозний зміст та справа, багато зацікавлених осіб, які цікавляться цією справою, тому прошу ваші відпустки підлаштувати новорічні під цю справу. Якихось особливих заперечень немає. Немає, що немає. Визначається дата.